Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Партнер програми – будівельна компанія «Креатор Бут». «Креатор Бут» – компанія, якій довіряють. Вітаю. Це «Межа правди». Як завжди, працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 43-39-00. І наш партнер програми – будівельна компанія, компанія, якій довіряють, «Креатор Бут». Геніальний Йоанн Георг Пінзель. Галицький скульптор середини 18 століття, представник пізнього бароко і рококо, зачинатель Львівської школи скульпторів. Про це говорить Вікіпедія. Він жив і творив на Тернопільщині, зокрема у Бучачі. Виставка робіт Йоанна Пінзеля експонувалася від 21 листопада 2012 року до 25 лютого цього 2013 року у Парижі. На виставці у Луврі було представлено 27 творів Пінзеля, з них 19 з Тернопільщини. Яке ж значення така подія має для України і, зокрема, для нашої області? А що буде далі? Чи допоможе от така виставка скульптур Пінзеля в Луврі розвинути, ну, наприклад, туризм в Україні, в тому числі і паломницький, і у нас на Тернопільщині? Це «Межа правди» і ми починаємо. Давайте будемо знайомитися відразу з гостями студії і отець Михайло. Так. Отець Михайло – настоятель церкви Святого Онуфрія Великого в селі Рукомиш Бучацького району. Отче, ми дякуємо, що ви приїхали до нас так пізно ввечері, і ми раді, що ви у нас на програмі. Я радий, що ви запросили. Дякую. І ще один наш гість, учасник програми – це Тарас Демкура, підприємець і меценат. Також вітаємо Тараса у нашій програмі. Дякую вам за запрошення. Ви у нас вже нещодавно, наприкінці минулого року, щодо Пінзеля також були в одній з наших програм. Тоді тільки починалася розмова, тільки почалася огляд експонатів з України, з Тернопільщини, в Луврі. А сьогодні ми вже, можна сказати, і підсумовуємо цю подію. І головне, що буде далі. Отже, про культурну, про мистецьку, про духовне, отче, можливо, і містичну сторону і робіт, і самого Пінзеля, великого майстра, ми будемо говорити в сьогоднішній програмі. Я не буду сьогодні вам ставити традиційні запитання щодо правди, не хочу на це витрачати часу, бо в нас є унікальний фільм, який сьогодні глядачі зможуть побачити вперше на нашому каналі, але трошечки про це пізніше. А зараз от коротко для початку скажіть, для кожного з вас, от явище Пінзель, роботи Пінзеля, що означає для нього в його житті? Прошу, пане Тарасе, будь ласка. Знаєте, я буквально 3 роки назад познайомився з таким вже всесвітньо відомим митцем, як Пінзель, завдячуючи Вірі Стецько, завдячується Борису Возницькому. І дійсно я щасливий, тому що я долучився до цього проєкту. Тому що коли ми долучилися, випустивши наш альбом «Таїна Пінзеля», і він гідно представив нашу Україну в Луврі, я побачив, як 3 місяці проходила виставка в Луврі, я бачив, як європейці відкривали для себе Україну і пізнавали наш край. І тому дійсно це зробило дуже велику для репутації нашої країни ця виставка, але, звичайно, ми там сьогодні хотіли би говорити про те, що це далі треба популяризувати, і дійсно нам є чим гордитися. Те, що відбулося в Європі, це дуже унікальна можливість для України. Дякую вам. Отче, вам слово. Ну, я десь певне так само скажу, як пан Тарас, що очі на творіння Пінзеля мені відкрив покійний уже тепер Борис Григорович Возницький. Коли завітав до нас і коли власноруч оцінив скульптуру кам'яну Святого Онуфрія роботи Георгіана Пінзеля. З тих пір, а це вже пройшло більше як 10 років, почалася така плідна праця, і та людина, яка була десь призабута неналежно, вона, власне, стала, ну, центром розмови і духовної, і розмови в парафії, і розмови між людьми, бо, направду, це є велика людина, і творіння його, ну, не перевершене є. Дякую. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, 43-39-00, телефон студії незмінний, а також запрошую до участі в інтерактивному голосуванні. Воно розміщує на сайті нашої телекомпанії, а звучить воно так. Шановні гості, і для вас скажу. Експозиція робіт
Іоанна Пінзеля в Луврі для нашої області і два варіанти відповіді. Принесла світове визнання, ну, 56% поки що так вважають, і нічого не змінила, 44. Ну, трошки більше все-таки визнання, ніж нічого, як на мене. Ми взяли, можливо, крайні точки, розумієте? Але пройде час, і щось, можливо, буде і посередині. Але хотілося б дуже от до першого, до визнання, не знаю, всеукраїнського, європейського, світового. А от як ви думаєте, чому так голоси розділилися? Я думаю, що є правда і в першому питанні, і в другому також. Тому що це зробило дуже велику відголос і репутацію. Але слідуючи питання, це треба постійно до цього вертатися. Нам треба вміти рекламувати, нам треба вміти промотувати те, що ми зробили. І фактично те, що ми з своєї сторони робимо, і в нас вже 2 числа в Збаражі вже буде презентація альбому, презентація фільму Пінзеля, тому що це треба доносити до людей, до студентів, до молоді, до багатьох верст населення, що там відбулося, щоб ми не втратили те, що ми одержали в подарок від Європи і від Лувру. І дійсно, це є в тому зараз, я думаю, що в кінці передачі, якщо ви проведете опитування, то, звичайно, багато що скаже, що це дуже багато принесло для України і хороші результати дало. Я теж згідний з паном Тарасом, що це дало позитивне, через те, що нас постійно десь звинувачують тому, що ми винні в одному, в другому, в третьому, що ми десь нація меншовартісна. Але коли, власне, розібратися, то, власне, ось оця виставка і взагалі роботи Пінзеля, вони під іншим кутом дають змогу подивитися на тих людей, які живуть у нас. І що вони мають таке неоцінене багатство, яке потрібно, безперечно, що розвивати, довершувати і прикликати до себе людей, щоб вони бачили, що і в нас на Україні є на що подивитися, що показати і чим похвалитися насамперед, як українському народові. Дякую вам. Роботи Пінзеля повернулися на Україну, повернулися вони і до нас, сюди, на Тернопільщину, додому. Все з ними добре, нічого не трапилося. І не потрібно людям, певно, сьогодні їхати до Парижу. Вони можуть приїхати в Бучить, можуть прийти до нашого краєзнавчого музею. Ми вийшли сьогодні на вулиці Тернополя, і у наших краян запитали, чи подорожують вони взагалі по нашій області, чи цікавляться місцевими культурними пам'ятками, чи все ж таки надають перевагу поїздкам за кордон. І що потрібно зробити для того, щоб на Тернопільщину приїжджало побільше туристів? Ну, і, зокрема, щоб познайомитися і з роботами Пінзеля. Давайте послухаємо і обговоримо. Увага на екран. Якось так сталося, що більше заграницею цікавимося, або якщо це вже літо, то море. А так не дуже. Тому що реально не дуже є можливість, не дуже є час. Якщо вже береш, відповідно, отпуск, то вже хочеться десь трошки надовше і далі поміняти клімат. Умови треба. Подивіться на наші дороги, які туристи витримають і сюди приїдуть, реально. Ніхто не зможе тут добратися і не захоче другий раз сюди повертатися. У нас дуже багато пам'ятників і Теребовля, там ці замки наші, ну, дуже в нас цікаво дійсно в Тернополі. Ну, я думаю, просто більше, наприклад, зробити, бо зараз молодь лазить по сайтах, і просто виложити в інтернет наш Тернопіль, показати наші місця, я думаю, люди сюди будуть їхати. Подорожуємо всюди. Була я в Італії цього року, відпочивали. І тут багато є місць, яких можна відпочити. І Касперівці, Заліщицький район, їздимо постійно відпочивати туди. Ну, чому нема? Є чим заманити. Багато, ну я знаю, чому не їдуть. Напевно, немає таких умов, до яких вони привикли жити таки. Вони привикли більш до цивілізації, більш до таких кращих умов середовища. У нас таких немає. Дороги то в першу чергу треба зробити, бо цього року зима, бачите, що зробила з нашими дорогами. А може раніше не було таких зимів, а цього року добре дало всім. Вони так все то зробили. Мені дуже подобається подорожувати. Мені найбільше сподобалося в Карпатах, тому що він дуже мальовниче містечко. Ми з татом і з мамою любимо лазити по горах. І вже третій раз побували на горі Говерлі. Там, на жаль, нічого не змінилося, але все краще і краще стає погода. І дуже там красиво.
Бачите, якими є думки, і я забіжу наперед, скажу, Тарасе, що от в каталозі, який є на столі поряд з вами, який представлений був, і ви кажете, тепер буде і області, зокрема, і під час виставки в Луврі, є мапа, місць, де можна познайомитися із роботами Підзеля, куди поїхати, і це так, так? Так. А скажіть, а крім мапи, що ще для туристів ви чули, що люди говорять, як на вашу думку, чи є щось? Перше, що я зробив після повернення з Лувра, до речі, ми якраз я був на останні дні, коли виставка закривалася, і можу сказати, що дійсно був такий момент, що роботи могли не приїхати до Тернополя і до Львова. Що значить не приїхати? Тому що ще тільки коли реставратори приїхали в Париж, вже велися перемовини Києва з Лувром, Києва велися з Львівським обласним музеєм і з Тернопільським. І добре, що Лариса Возницька, яка сьогодні очолює, це дочка Бориса Возницького, вона не дала добро, щоб ці роботи поїхали в Київ, в Арсенал виставлялися, а потім вони могли б їздити по світі з Арсеналу, але я вам скажу, я бачив, як ці роботи їх консервували для транспортування. Якщо б ці роботи з України ще поїхали десь в 2-3 країни, там вже через 2-3 роки нічого би не залишилося з тих робіт. Тому наша позиція була, щоб ці роботи вернулися в Тернопіль, Львів, Бучач, на ті місця. І я підтримую громаду села Рукоміч, тому що в них була своя позиція на рахунок Святого Онуфрія. Я думаю, до отця Михайла у вас буде своє питання, чому ця Святий Онуфрій не поїхав до Лувру. Так, але так, я вам скажу, що останній день вирішували ці роботи вернутися. І слава Богу, ці роботи вернулися на свої місця. Перше, що сьогодні я зробив, пішов в обласний краєзнавчий музей. І хочу сказати, що в нас така подія, що в травні відзначається 100 років нашому обласному краєзнавчому музею, 100-річчя буде святкуватися. І ми з Вірою Стецько пішли на ті роботи, то місце, де були роботи Пінзеля, мали стояти. Вони зараз знаходяться в архіві. Не можна їх ставити на то місце, де вони були, тому що не естетично буде. Я бачив, як це було в капличці Шапель в Луврі, і не можна ставити на то місце. І ми буквально зараз розробляємо дизайн, і до 100-річчя святкування музею ми зробимо повністю реставрацію того місця. Там буде повністю відреставровано то місце, де знаходилися роботи, і вони будуть на свіжому місці, тому що самі роботи відреставровані, і ми беремо на себе реставрацію того місця, де в музеї знаходяться ці роботи. Підтримку того, що говорили виступаючі, хочу сказати, що я вчора їхав зі Львова. І хочу сказати, що якби влада не старалася нам цьому допомогти, я не розлюблю Україну. Дороги жахливі, звичайно, але якщо ми зробимо тут рекламу, ми зробимо музеї, якщо турист один раз приїде, звичайно, він приїде додому і скаже. Отже, скажіть, будь ласка, в Рукомиш, якщо поїдуть масово туристи, паломники їдуть і до вас, і їдуть, якщо до Зарваниці, відомо, так, вас так, зупиняється. Так. Що буде? Чи витримає Рукомиш? І чи це потрібні якісь там умови? Звичайно, що Рукомиш витримає. Але те, що потрібно зробити елементарні умови, ми їх стараємося робити, але це недостатньо. І от ці, що от виступали люди по картинках, власне, вони мають рацію, бо у нас дуже мало є інформатики. От не раз приїжджають за границю і кажуть, як там гарно. Як там, от, наприклад, пан Тарас вернувся з Лувра і свіже враження. Але там біля кожного експонату є, скажімо, повністю опис. Нам бракує цього. Нам потрібно, якщо говорити про мій Рукомиш, в якому я вже 24 роки на парафії, то, власне, потрібно створити таку інформативну лінію, щоб все було зрозуміло, тільки людина зайде, щоб вона бачила, щоб були створені елементарні умови. Ми стараємося робити, але цього недостатньо. Думаємо собі, що з допомогою таких людей, як пан Тарас, ми його шануємо, цінуємо і подібні до Тараса стануть небайдужі люди стануть на допомоч, щоб ми могли і самі любуватися тим, що зробимо своїми руками, і достойно залишити тим, які прийдуть після нас. Дякую вам. Ще раз, кажуть, краще один раз побачити, ніж 10 разів почути. І нам тут з вами розповідати, хоча після того обов'язково ми повернемося до нашої студії і продовжимо з вами розмову і обговорення. І до обговорення я запрошую наших глядачів 43-39-00. Але зараз є у нас унікальна можливість вперше на нашому каналі побачити фільм наших колег з Києва. Фільм має назву «Таїна Пінзеля. Від Бучача до Лувру». Режисер Олександр Дріз, а меценат створення фільму
присутній Тарас Демкура. Давайте подивимося цей фільм. Можливо, для нашого формату програми він трошки задовгий, але він є унікальний. І потім буде про що говорити і людям оцінити, і задавати запитання. Дивимося. Його життя сповнене таємниць, а спроби розкрити їх народжують безліч гіпотез. Крізь століття до нас дійшла тільки частина його мистецького скарбу, в якому ми ясно бачимо сяйво величного генія. Нам невідомо, звідки він родом, як виглядав і де навчався художньому ремеслу. Але нарешті він змусив говорити про себе після 3 століть мовчання. Ще вчора майже невідомий таємничий скульптор, сьогодні він – український Мікеланджело, чиї твори визнав та експонує найпопулярніший музей світу – Лувр. Головний його секрет в тому, що він зображав своїх героїв в стані найвищого духовного піднесення, в стані пізнання Бога. Мікеланджело, з яким його порівнюють, робив щось схоже. Але в сюжетах італійця ілюструвалася скоріше тілесна насолода, жага життя, тріумф плоті. Тут – духовний злет, піднесення, отримання откровення. Це інший рівень мистецтва, де немає еротизму, є лише поцілунок Бога. Денис Жарких, письменник, спеціально для фільму. Навіть 3-я за площею мистецька скарбниця світу, французький Лувр, не часто бачить подібний ажіотаж. Беззаперечний успіх супроводжує першу в історії музею українську експозицію. Черги тягнуться до скульптур, що виблискують золотом, і своєю дивовижною пластикою справляють враження на найвибагливіших поціновувачів мистецтва. Якщо говорити про значимість цієї виставки, то можна сказати, що це перший такий серйозний міжнародний проєкт показу одного скульптора. Це дійсно українська барокова культура 18 століття, якою ми маємо гордитися, але дійсно ми хочемо її далі пропагувати. Це один з найбільш геніальних скульпторів Європи того часу, але про нього ми дуже мало знаємо. Осягнути велич генія нам вдається, лише віддалившись від нього у часі. Від Іоанна Георгія Пінзеля, який високо підніс українську барокову культуру, нас відокремлює вже 3 століття. Пінзель появився в Бучачі десь в середині 1740-х років. Появився він на фабриках графа Миколи Потоцького. Приблизно 25-річний скульптор Іоанн Пінзель вже мав певний професійний авторитет. Коли приїжджає Пінзель до Бучача, тут уже працював Бернард Меретин. Напевно, він і запросив Іоанна Георгія Пінзеля для виконання спільних замовлень. Заможній канівський староста, граф Микола Потоцький, задоволений. Він щедро фінансує митця, творчий геній якого, у поєднанні з задумами архітектора Бернарда Меретина, дедалі міцнішає. Величні барокові пам'ятки, зведені рукою Іоанна Пінзеля, з'являються в інтер'єрах та екстер'єрах церков і ратуш на заході України. У Бучачі, на Тернопіллі, у Львові, у Рукомиші, на Івано-Франківщині. Місто Бучач на Тернопіллі, що у 18 сторіччі сформувалося як місто-музей архітектурних пам'яток та скульптурних шедеврів, стає ледь не рідним для молодого генія. Тут Пінзель вінчається, а згодом хрестить і 2 синів. Святе таїнство щоразу відбувається біля величного вівтаря, зведеного його власною рукою. На заході України Пінзель відчуває себе на гребені хвилі у творчому і матеріальному сенсі. Як відзначено в тодішньому місцевому реєстрі видатків, за створення лише однієї скульптурної композиції Юрія Змієборця на фронтоні собору Святого Юри у Львові Іоанн Пінзель отримав від Потоцького 37 тисяч злотих – кошти, за які в ті часи можна було придбати середнє за розмірами село. Канівський староста прагнув, щоб його родинне місто Бучач відродити на зразок європейських міст. Географічні відомості майстра вкрай обмежені. Головні питання щодо походження, зовнішності, художньої освіти і причин, з яких він так рано пішов з життя, залишаються викликом для біографів і мистецтвознавців. В історії таємничого генія більше гіпотез і припущень. Одна з таємниць – автопортрет. Ми пам'ятаємо, що Мікеланджело зобразив свій автопортрет на шкірі, яку тримає Варфоломей на плафоні Сикстинської капели. Пінзель, напевно, зобразив свій автопортрет на плечі алегорії мужності. Земний шлях Іоанна Пінзеля був коротким. За розрахунками дослідників, з життя, за невідомих причин, майстер пішов приблизно у 35. Занадто короткий вік для заможного пана, але, схоже, достатній для великого митця. Пінзель помер або трагічно загинув десь в кінці 1761 року.
Після двох десятиліть праці в Україні скульптор Іоанн Пінзель залишив чималий творчий спадок, в якому понад півсотні скульптурних шедеврів, сповнених не просто духовною, а подекуди чудотворною силою. Село Рукомиш, Тернопільська область. Благодатний край, який оминають катаклізми. Довкола буятиме повінь, зноситиме дахи смерч, а в Рукомиші тиша. Місцеві жителі переконані, своїм спокоєм вони зобов'язані святому Онуфрію, скульптура якого прикрашає місцеву церкву майже 300 років. Святий Онуфрій – одна з останніх скульптур майстра, вінець його творчості. Створена для печерного монастиря, упродовж трьох століть вона нагадувала людям про істину, що святість і царство небесне – їхнє покликання, а нещодавно явила і чудотворну силу святого. 30 липня сталася в нас біда. 25-30 тонні глиби спустилися вниз, заламали нам двері, заламали півтораметрові стіни. І ось одна з найбільших, яка перша впала, вона зупинилася біля самої скульптури Онуфрія, пошкодивши лише тільки трішечки мізильний пальчик. Це просто диво, чудо Боже, що якраз така величезна скеля за буквально пару міліметрів зупинилась біля нього. Вівтарний шедевр Пінзеля перетворився на святий оберіг для села. Парафіяни впевнені, присутність чудотворної скульптури в місцевому храмі є запорукою заступництва святого Онуфрія на небесах. Коли заходили до церкви, кожен цілував його, хрестився до нього. І дотик нашого тіла до цієї скульптури нам надавав якоїсь енергії. Святий Онуфрій оберігав дійсно церкву, що вона до цих пір є, і, думаю, буде ще багато-багато років і століть. А наймасштабнішим проявом художнього генія Пінзеля, на думку дослідників його спадку, стало оформлення костьолу в селі Годовиця, що в передмісті Львова. Сьогодні, на жаль, зруйнованого вщент. Відтворені в дереві рукою майстра старозавітні і євангельські сюжети притягували благоговійні погляди вірян, наближаючи їхню свідомість до сприйняття справжньої досконалості. Здавалося, сам Всевишній водив тут рукою митця. Але гіршими за стихію для історичних пам'яток бувають вандали, занедбаність і руйнівний час. Годовицький костьол зруйнували радянський атеїзм і пожежа. Схожа доля ледь не спіткала і скульптури великого Іоанна Пінзеля. Ще в 60-х роках минулого століття, коли над доробком нависла загроза майже суцільного забуття, з'явився самовідданий земний охоронець – академік Борис Возницький. Возницький першим визначає рівень митецького таланту великого Пінзеля. Він багато зробив для того, щоб зберегти Пінзеля для України. Ми знаємо про те, що закривали храми, спалювали іконостаси. Він майже з-під пилки витягував ці скульптури, тому на даний час ми маємо деякі скульптури без облич. Це завдяки Возницькому. У Львові на Митній площі з'явився музей Пінзеля, в колекції якого сьогодні найвидатніші і знакові шедеври. Зусиллями академіка та його колег експонати музею вже неодноразово побували у Польщі, Чехії та Росії. І врешті привернули увагу експертів французького Лувру. Щоб оцінити мистецтво скульптора 18 століття, французи завітали на Західну Україну, а невдовзі оголосили рішення експонувати твори Іоанна Пінзеля у Парижі. Я пам'ятаю перше враження. Я вела їх по тих об'єктах, де працював Пінзель, вони були в захопленні. Вони цього явища, як бароко в дерев'яній скульптурі, хотіли показати його на кращих зразках, які от якраз представляє Іоанн Георгій Пінзель. Але в житті академіка Возницького сталося те, що варто назвати сумною іронією долі. Земний охоронець і головний популяризатор творчого спадку Іоанна Пінзеля не дожив лише кількох місяців до події, що мала стати своєрідним апогеєм його професійного життя. Академік Борис Возницький загинув в автокатастрофі. До Парижу скульптури Пінзеля рушили без свого колишнього рятівника. Професійним подвигом варто було б назвати і роботу реставраторів. За ті короткі місяці, що було відведено на підготовку експонатів, спеціалісти зі Львова і Києва зробили майже неможливе. Специфіка матеріалу, підточене віками крихке дерево та унікальна техніка, яку застосовував скульптор, потребували відповідної кваліфікації і чималих зусиль. Окрім 30 реставраторів, в проєкті були задіяні хіміки, фізики, інженери. Проведені дуже великі роботи по укріпленню конструкції, тому
що деякі скульптури не стояли, і потрібно було розробляти систему кріплення. Нам, як художникам-реставраторам, в першу чергу цікаво, чим він працював, техніка, як він виконував різьблення, які матеріали використовував. Використана також тканина поряд з деревиною, оскільки це, будемо такий підхід чи метод, який використовувався в Європі, але те, що зробив Пінзель, це дуже фантастично зроблено, оскільки ми не можемо зовні навіть сказати про те, що це не дерево, а саме тканина. Особливого підходу вимагала скульптура святого Іоанна. Щоб гідно відтворити задум автора, знадобилися сучасні технології та відповідний професійний досвід. Коли я зайшла на виставку, то робота святий Іоанн, яка довгий час експонувалася в постійній експозиції, вона була покрита білою фарбою. А тут я заходжу, а вона первісна позолота сіяє, дуже приємно. Легендарний Лувр. Під експозиції тут відведено майже 60 тисяч квадратних метрів площі, на яких шедеври світового рівня. Джоконда, Венера Мілоська, картини Рембрандта, Тіціана, великого Леонардо. Поціновувачів на такому мистецькому просторі здивувати важко. Але феноменальна пластика української барокової дерев'яної скульптури і загадковість постаті її творця Йоанна Георга Пінзеля випромінюють непереборний магнетизм. Французька експансія українського пізнього бароко відбувається тріумфально. Вартість кожного експонату експерти Лувру оцінюють більш ніж у мільйон євро. Ми гордилися, коли при вході в Лувр стоять банери і пише «Українська барокова культура». Роботи виставлені в капличці Шапель, це в самому такому намоленому місці. Під час відкриття виставки у Парижі український меценат Тарас Демкура від імені України безкоштовно передає альбом Таїна Пінзеля Луврській бібліотеці, розпорядник якої запевняє, видань подібного рівня не бачив давно. Ми взяли найкращих фотографів з Києва, ми взяли найкращу друкарню, і Віра Стецько віднеслася дуже професійно як автор цього альбому. Звичайно, для нас це меценатський проект, тому що 700 альбомів із тисячі надрукованих ми роздали в бібліотеки, в школи, в музеї. Тому що ми хочемо, щоб з цим альбомом працювали. Ми розробили карту туристичного маршруту, де кожна людина може проїхатися по тих місцях, де збереглися роботи Пінзеля. І, звичайно, ми цей альбом присвятили Борису Мозницькому. Презентація ілюстрованого альбому «Таїна Пінзеля», що представляє світові 55 найцікавіших творів митця, з успіхом відбулася в Українському культурному центрі у Парижі та у багатьох українських містах. Сучасним продовжувачем справи академіка Возницького та популяризатором національної культурної спадщини є чим гордитися. Ім'я таємничого Пінзеля стає дедалі відомішим в Україні і світі. Коли спілкуєшся з такими культурними надбаннями, ти сам духовно наповнюєшся. Гроші мають ціну, але є те, що має цінність. А цінність – це те, що наше культурне надбання. Це межа правди. Ми продовжуємо нашу роботу у прямому ефірі 43-39-00. Унікальний Пінзель, унікальні його роботи. Унікальним є фільм про нього і про його роботи. Погоджуєтеся? Безперечно. Я скажу для тих, хто долучився, що виставка робіт Іоанна Пінзеля у Луврі відбулася. 3 місяці вона тривала, але ми сьогодні говоримо, от яке значення має така подія для України, для нашої Тернопільщини, але головне, а що далі? Чи допоможе така виставка скульптур в Луврі розвинути, наприклад, зокрема, і паломницький рух, і туризм взагалі в Україні і на Тернопільщині? В чому, я думаю, ми всі мали би бути зацікавлені? Якщо хочете щось додати, ви вперше бачили очі, ви там також є так, в тому так, фільмі? Так, вперше бачу. Ну, приємно як є. Як учасники, перший раз також так, бачите. Я думаю, що це дасть поштовх великий. Бо, як каже пан Тарас, що гроші мають цінність, а це є зовсім інше поцінування того, що дає людині піднятися вище, побачити себе духовно оточеною тими творіннями, які залишаються для нас намоленими, лишаються для нас, ну, якби вказівниками на дорозі до спасіння. Дякую. Тараса, ви говорили, що от через 300 років є ким і чим гордитися Україні і впливати на світову репутацію нашої України в світі.
Так, звичайно. Як ви бачите, ми не зупинилися на тому, що було зроблено. Випуск альбому – це був тільки перший крок. І дуже багато відеоматеріалу назбиралося, і я викупив авторські права на відеоматеріал і на реставраційні роботи також. І оце перший такий фільм, 12-хвилинний. Звичайно, важко помістити в 12 хвилин всю творчість і всю історію від часів Пінзеля, реставраційні роботи і Лувр. Але слідуючи це готується повнометражний фільм, декількасерійний. І вже відкрию секрет, що скоро буде і держава до цього так само планує долучитися. Це художній фільм про Пінзеля. І це буде дуже так само багатозначне для популяризації нашого краю. Я вам дякую. Мушу перервати, бо мені режисери кажуть, що в нас є дзвінок, і він є пан Олег телефоном із Парижу. Тільки скажу, що Олег Коваль, директор Українського дому при культурному центрі посольства України Франції, голова організаційного комітету саме виставки скульптур Пінзеля в Луврі. І я єдине скажу, що спілкуючись попередньо з паном Олегом, він назвав виставку скульптур Пінзеля в Луврі міжнародною подією. І давайте послухаємо пана Олега. Вітаємо. Для мене, як для українця, незважаючи на те, що я живу вже більше як 20 років з сім'єю у Франції, подія виставка Пінзеля в Луврі – це була державна подія, міжнародна подія для України, бо найбільший, найпрестижніший музей світу відчинив свої двері Україні. Україні через призму геніального Івана Пінзеля. Ми кажемо у Франції фразу «сервіс апре вонт», «сервіс після продажу». Вона, звичайно, не дуже в'язується з мистецтвом, такі речі не можна говорити, але принцип той самий. Зусилля зробив чоловік, котрий для мене просто є святістю, це Борис Возницький, на жаль, котрий не дочекався до цієї виставки, цієї події. Тому через призму ім'я Бориса Возницького сьогодні, коли відбулася і зусиллями архітекторів, науковців, реставраторів, таких меценатів, як Василь Бабала, як Тарас Демкура і, очевидно, ще інші, вдалося це зробити. Але це не кінець, це тільки початок, бо коли закінчується виставка, це тільки початок великої праці, щоб через призму Івана Пінзеля рекламувати, популяризувати Україну в світі. Я дуже шкодую, що не є зараз з вами в Тернополі, в засніженому Тернополі, що вже далеко від вас. Мені хочеться просто передати вітання тернополянам, моїм дорогим землякам, котрі зі Зборова, з Тернополя, з Бучича. Цілую вас, мені приємно було з вами. Вам також вітання передавайте українській громаді в Франції, і нам також було приємно вас почути. Я хотів би сказати зразу, подякувати пану Олегу Ковалю, дякую Пінзелю, що я познайомився з такими людьми, і Любов Боднарчук, які допомогли нам організувати закриття виставки Пінзеля в Луврі. Оскільки, на жаль, держава не виділила кошти на закриття виставки Пінзеля в Луврі, і це є також правда, ми вирішили своїми силами організувати, і з Бучича була організована делегація, і Олег Михайлович Михайлів, це голова районної ради, зробив все, щоб 40 чоловік з Бучича приїхало туди. Ми зняли зал в культурному центрі в Парижі, і ми своїми силами зробили, запросили французьку сторону, запросили комісара виставки, запросили зал бібліотекою, і ми зробили офіційне закриття виставки Пінзеля в Парижі. Дивіться, дві роботи поїхала з Бучича. І дякувати Богу, і дякувати громаді, що погодилися на це. 40 людей від Бучича поїхали. Я попрошу режисерів, ми маємо також відео, інтерв'ю з деякими членів з делегації, вони зараз підготують. Але, отче Михайло, я до вас звертаюся. От я хочу зацитувати слова, сказані, написані у фільмі, що головний секрет Пінзеля в тому, що він зображав своїх героїв в стані найвищого духовного піднесення, в стані пізнання Бога. Це є дійсно правда. Бо найбільш скульптура, яку я знаю, це скульптура Святого Онуфрія, що знаходиться у нас у храмі. Це є... І храм має таку назву. І храм має таку теж назву, і скельний монастир має таку назву. І це є дійсно правда, бо коли дивишся на скульптуру Святого Онуфрія, то відчуваєш, наскільки нам бракує того духу, наскільки нам бракує тої сили, з якою він піднімався в молитві до Господа. Зложені руки, сконцентрована увага душі, серця і уст
дають силу йому творити молитву, яка приємна є Богові. І церква, показуючи нам творіння пінзеля, зокрема, як Онуфрія, накликує, щоб і ми так, в такому намірі, з такими думками прибігали у молитві до Господа. Експерти кажуть, що збереглася фігура святого Онуфрія від 18 століття. Я би хотіла, щоб ви показали ще раз цього фільму кадри і показали відео. І скажіть, будь ласка, ну, роботи, як ми вже говорили, отримали певно дорогокоштовнішну реставрацію, бо скільки зусиль, які ніби і коштами не вимірюються, було покладено. Так. Але шкода, певно, що фігура святого Онуфрія не була реставрована. Чи потрібно це зробити? Як ви думаєте? І чи можливо? Безперечно, що можливо. Але і от чи потрібно, то тут ми розходимося в думці. Хоч я схиляюся до того, що потрібно це зробити фаховим людям, фахівцям. Відносно дерев'яних скульптур, робіт пінзеля, кам'яна скульптура не потребує такого... А вона є кам'яною? Вона є кам'яною. Не потребує такого підходу, не потребує такої реставрації, власне, бо це є камінь. Я вас переб'ю, чи ви погоджуєтесь, бо ви з фахівцями також спілкувалися? Я також спілкувався з фахівцями, і я можу трошки не погодитися з отцем Михайлом, тому що це є дійсно кам'яна, але в нас камінь наш – це пісковик. І, так. на жаль, він дуже піддається впливу вологи, і його треба все-таки закріпити. Я хочу сказати, пане Тарасе, що безперечно, що годжуся з вами, що так, але він стояв на дворі, він стояв в такому гроті, в вхідній брамі, і вапно дало йому таку консервацію, що він перестояв і часи атеїзму, і лише тільки, напевне, з волі Божої, ну і через молитви святого він відкрився нам. Бо ми би і по сьогодні бачили, що там щось стоїть, не зрозуміли. Бо не можна було через такий великий шар вапна зрозуміти, що це є дійсно витвір мистецтва. Погоджуюся і з тим, що, як ми з вами мали розмову, що коли будуть фахівці, ми не є закрите товариство, ми є церква, ми не приватизували Онуфрія для вузького кола. Ми хочемо і раді будемо, якщо ця скульптура принесе духовне задоволення, принесе духовне піднесення тим, які до нас будуть приїжджати і будуть перед святим Онуфрієм молити Господа о його благословенні. Отче, я мушу вас перебити і сказати «але». Але. Але. Ви на межі правди, участь в такій програмі берете. Але фігура святого Онуфрія не попала. Вона є в каталозі, дякувати так. Богові, але так. Не дала згоди церковна громада і не поїхала ця робота до Лурду. Чому? Ми чули у фільмі, що виставка в Луврі, це від пана Олега, це тільки початок. Ми певною мірою даємо собі відповідь в тому, що, власне, скульптура святого Онуфрія повинна бути для все людського огляду, для всіх. Може так станеться, що не одна ще буде виставка, можливо, думка громади, а я її представляю, можливо, зміниться, можливо, настане більш такий довірчивий клімат, який дасть можливість нам повірити в те, що, власне, те, що ми маємо найцінніше, те, що передали нам діди і прадіди, що воно прийде до нас і буде нам в послузі, в дорозі, в молитві до Господа, а опісля і нашим дітям. Я хотів би так подякувати цю Михайлу і громаді села. Вони першими, хто що зробили, це вони відреставрували повністю церкву своїми силами, меценатів. Я хочу перебити пана Тараса. Ось два вікна, от мозаїка на двох віконцях, от у зруйнованій частині церкви, це якраз і є пожертвування пана Тараса, де, власне, ці віконця зроблені тут у Тернополі. Він їх профінансував, вони вже є у нас.
Звичайно, але ви один одного зараз хвалите, я мушу вас перебити. У мене є ще запитання. Ми на межі правди. Так, ми на межі правди. Але давайте послухаємо глядача. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Алло. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. В мене зараз якраз питання по темі. Хотів би спитатися, де знаходиться зараз фігура святого Онуфрія і де б її можна було побачити? От таке. Дуже дякуємо. І в продовження цього запитання, коли мова йшла про те, щоб направити і цю фігуру до Лувру, ну, кажуть, що люди заховали її і що, ну, забоялися. Чого боялися люди? Ну, за що переживали? Якщо коротенько, переживали з приводу того, що вона не повернеться. Бо вже не одно забиралося і назад не поверталося. Де можна побачити скульптуру святого Онуфрія? На даний час вона на тому місці, де повинна стояти, ще не стоїть. Буде стояти, коли буде підключена сигналізація, коли буде справлене відеоспостереження, коли буде відновлена вся зруйнована частина церкви. Тоді ми ласкаво просимо, церква відкрита зранку до вечора, і ми раді будемо, якщо ось цей телеглядач, що до нас дозвонився, я радо чекаю вас, приїжджайте з сім'єю, приїжджайте всі до нас і милуйтеся творінням Пінзеля в скульптурі святого Онуфрія. Я хочу також, якщо можна сказати, тому що коли ми створювали цей фільм, я признав до отця Михайла, кажу, отець Михайло, ми хотіли б, щоб перше забрати плітки, що роботу десь продали, що роботу села віддали. Давайте, кажуть, цю роботу показуємо. Отець разом з громадою принесли цю роботу в церкву, і те, що ви бачили в фільмі, це якраз ця робота, після вже буквально це 2-3 тижні назад, і цю роботу нам показали. Ми побачили, що дуже в хорошому стані робота, і це дійсно святий Онуфрій знаходиться в своєму селі. З тим обвалом, скажіть, будь ласка, кудись хоч трошечки рухається справа чи ні? Знаємо, і ми сюжети неодноразово робили, і ваші звернення і до громади, до влади районної. Ну, основні роботи відносно зруйнованої частини церкви, ми дякувати Богу з допомогою людей, з допомогою небайдужих нам помічників ми закінчили. От, потрібно тепер, як дасть Бог, дочекати теплої погоди, маємо намір розбирати верх, бо по всій церкві пішли тріщини, щоб давати армопояс, як нам радять фахівці, щоб стіни далі не розповзалися. Потім перекривати церкву. Роботи дуже багато, але сподіваємося, що Бог допоможе нам і з допомогою і громади, і добрих людей ми відреставруємо цю старовинну церкву, в якій одною із найбільших окрас буде якраз у гроті, який ми тепер вимурували, зробили, якраз і буде скульптура святого Онуфрія. При нагоді запрошую ТВ4 приїхати, дякую, коли, власне, ми відкриємо. Добре, обов'язково. І ще одне запитання, отче. Скажіть, будь ласка, от скульптура святого Онуфрія для громади церковної, вона, певно, більша, ніж просто робота Пінзеля. І говорилося і от в фільмі про з'явлення якісь, про чудотворні речі. І я знаю, що люди кажуть, що коли їде хтось з сім'ї на заробітки, то кажуть, що залишаємо сім'ю, дітей, дружину, чоловіка на святого Онуфрія. На опіку святого Онуфрія. Це направду так є. Чи це роблять усі? Трудно мені це відповісти, але здебільшого так роблять. І ось ми тут чули у фільмі, що і буревії були, і зливні гради, і дощі. І це все обминало наше село. Дякувати Богові ми завдячуємо, що це за молитов і за молитовного представництва святого Онуфрія. Скажіть, Тарасе, ну я так можу тільки передбачити, що я щодо повертаюся реставраційних робіт, що, можливо, громада і не погодиться, щоб забрали. Чи погодитеся і чи погодяться реставратори, щоб приїхати до вас? Ми так домовилися. Ми так і домовилися з паном Тарасом, що реставрація буде, щоб не рухати, що реставрація буде у церкві. Знаєте, що жителі не віддадуть точно свого земного охоронця, тому так, так. Ми домовилися. Ну, мені пригадується такий випадок, ви кажете, за з'явлення, що, власне, ось є священник, який займається екзорцизмом, тобто вигнанням нечистого духа. Я не був присутній тоді, коли один священник з Івано-Франківської області приїжджав до нас з тими людьми, але опісля я з ним зустрічався знову ж з Рукомиші, і він мені розповідав, що він привозив дві жіночки,
які в порозі впали і до святого Онуфрія зайти не змогли. І він каже, що отець, забувся його ім'я, от, він оповідає мені сам, що він відчуває велику благодатну силу, яка виходить із цієї святої скульптури. Ну, я хочу сказати, що якщо 25-тонна скеля перегородила вхід в церкву, мабуть, що жителі села якраз прийняли, що це як така вістка, що не хотів святий Онуфрій з церкви виходити до Лувру. Мабуть, ну, це ви було. Ви сказали, пані Люд, що ми заховали. Ми вимушено заховали через те, що не було впевненості, що більше не буде обвалів. І ми мусили забрати, трудно було добратися, але повідкидали дрібніше каміння, забрати скульптуру святого Онуфрія, щоб вона не була зруйнована, бо, скажімо, оберегти і зберегти. Тому і забрали. Вона захована, як ви сказали, до того часу, коли буде все. А скажіть, будь ласка, от ця фігура, вона зареєстрована в церковній книзі? Зареєстрована в церковній книзі, це по-перше. По-друге, нам говорили і десь, наполягають на тому, що вона не є власністю парафії. Ну, тоді я запитую, а в чиї є власність? А в держава якось захищає її? Вона є зареєстрована в краєзнавчому музеї, ага. Має свій реєстраційний номер, так. Але потрібно, з слів, скажімо, обласних керівників, щоб вона мала паспорт, запаспортизована, і тоді вона повернеться до рукомиша. Ну, десь відповідь моїх парафіян була така, що вона не мала паспорту за Союзу, не мала паспорту за Польщі, за Австрії, то хай і не має паспорту і тепер. Хоч, ще раз наголошу, що ми не є закрите товариство, ми не збираємося ховати Онуфрія, ми хочемо, щоб вона, скульптура святого Онуфрія, приносила духовне задоволення і духовне піднесення тих людей, які до неї будуть приходити з молитвою. Мене інше насторожує, пані Юлі. Як її зберегти далі? Щоб, власне, захистити, щоб, як придумати, я звертаюся до таких небайдужих, добрих людей області, якби, чи це потрібно, от при пану Тарасу говорить, чи це потрібно зробити таке куленепробивне скло, чи це потрібно вставити, якісь чуйники, якісь, що ще, щоб, власне, оберегти від недоброї руки, недоброго так, чоловіка. Як, так, як є із такими фігурами і знаковими духовному світі взагалі. Так. Так. Ви знаєте, нам кажуть, от, наприклад, пані Віра Стецькова, вона каже, віддайте нам, будете мати спокій. Але віддати вам – це означає, що ми залишимося без того, що гріло, загрівало і тішило серце і наших дідів, і прадідів, і тепер нас. Зрозуміло. Якщо щось є, одне речення, йдемо на рекламу, бо час зайдає. Скажу, що подібна участь чекає ті роботи, які залишилися на Україні, і треба їх відреставрувати, але дійсно громада Рукомича, вона рухається набагато вперед, і по охороні об'єктів держава, поки що на це гроші не виділяє, але це треба зробити, і те, що громада Рукомича покаже хороші. Приклад. Через буквально невелику мить повернемося. Реклама. Це «Межа правди» і партнер нашої програми «Будівельна компанія», якій довіряється, «Креаторбуд». Ми працюємо в прямому ефірі 43-39-00, а тема розмови – виставка у Паризькому Луврі робіт Іоанна Пінзеля. Яке значення така подія має і матиме в подальшому для України і для нашої області. Є глядач, давайте послухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго. Я хотів перш за все подякувати керівництву ТВ4 за таку цікаву передачу і висловити свою підтримку пану отцю за його такого виважену позицію, оскільки дійсно цінності і скарби, які тут є в Україні, вони повинні зберігатися і таким чином, щоб більше сюди туристів приїжджало. А друге, це запитатися пана Демкуру, наскільки він так багато зробив для популяризації скульптур Пінзеля, багато вклався на для того, щоб вони попали за кордон і видав альбом. Чи готовий він допомагати громаді для відновлення робіт, які стосуються фігури святого Онуфрія? Дякую.
Дякую за гарне запитання. З отцем Михайлом ми вже не раз зустрічаємося, і ми якраз виробляємо саме кращий шлях для того, щоб ці роботи відреставрувати. І, звичайно, оце якраз... Зберегти. Так, і зберегти. І, звичайно, реставрація того місця, де роботи у нас в обласному краєзнавчому музеї знаходяться, обов'язково до сторіччя музею ми маємо це зробити. Дякую вам, дякую глядачам. Рухаємося, бо часу зовсім мало. Я зараз пропоную, підготували інтерв'ю, це... ваші земляки з Бучача, давайте їх послухаємо думки. Вони члени делегації, яка побувала на виставці в Паризькому Луврі. Це наша колега, журналіст Ярослава Шмига і представник влади, керуючий справами Бучацької районної ради Василь Григоришин. Будь ласка. Ми приїхали до Лувру, коли вже виставка мала закінчуватися. Це було за день до офіційного закриття виставки. Але, як розповідають французи, знайомі, діаспора українська, вони говорили, що був ажіотаж в мистецькому світі, тому що це було відкриття. Пінзеля практично ніхто не знав. І тут от він звалився, як кажуть, як ні звідки прийшов до Бучача, так і тут раптом звідки з'явився в світовому мистецтві. І це було відкриття, і справді були і черги, і багато людей, які розуміються на мистецтві, які люблять мистецтво, хотіли побачити пінзеля. Ну, від себе можу сказати, що враження неймовірне, коли відреставровані роботи зібрані у цій каплиці в Луврі, і вони просто світилися, вони настільки гарно була скомпонована ця експозиція. Звісно, що там не можна було фотографувати. Фотографувати можна було тільки в перший день відкриття виставки. Це зробили виняток для цієї виставки, для експозиції. От, але насправді враження неймовірне. Пінзель вартує того, щоб його були побачили у Луврі. Ми розглядаємо нашу поїздку як якийсь такий етап, як точка поштовху до дальших робіт. Хотів би сказати, що якраз зараз, завдяки ініціативі Василя Бабали, у Бучачі створюється громадська організація фонд порятунку Бучацької ратуші, до якого Пінзель мав безпосереднє відношення. Ми продовжуємо цю роботу популяризації ім'я Пінзеля та його роботи також у вигляді проєкту, напрацьованому Бучацькою районною радою, який ми надіслали на всеукраїнський конкурс проєктів місцевого самоврядування, і у випадку, якщо б нам вдалося отримати грант переможця цього конкурсу, ми б створили у Бучачі музей Пінзеля, де були б представлені роботи цього великого майстра. Як зберегти надбання і Пінзеля, і роботи? Що маємо передати? І що було, що мати передати дітям, наступним поколінням, і внукам, і правнукам? От коротко, бо програма завершується. Вже ваші завершальні слова. І, пане Тарасе, от я би попросила, ви вже про це говорили, про популяризацію Пінзеля, його спадщини, роботи, надбання. Тобто, що далі? Ми хочемо, щоб... чим більше людей долучалося до збереження культурних цінностей. Це саме основне, і от приклад Василь Бабала, який в Бучачі почав одним із перших вкладати свої кошти в такі речі, як реставраційні роботи. Сьогодні в Олеському замку більше там 4 тисячі робіт знаходиться, це інших робіт. Ми знали, що в нас в Україні не тільки один Пінзель є. У нас слідуючий такий проект, це вже Осінський, який в той самий, коли Пінзель творив, і ми маємо знати слідуючого такого митця. Ви знаєте, я на завершення хочу сказати, що нам є чим гордитися, коли ми приїхали в Париж і ми побачили, ну, знали історію Анни Київської, це дочки Ярослава Мудрого, яка приїхала туди, вона була, вийшла заміж за короля Генриха IV, вона привезла Євангелію, на якій королі Франції приймали свою присягу, вона привезла писемність, король ставив хрестик, вона розписувалася, вона написала Ярославу, своєму батьку, каже: тату, куди ти мене привіз, яку глухомань, тут нема ні писемності. Тобто фактично нам дійсно є гордитися багато історії, і нам приємно, що ми зараз слідуючий проект, це ми в Парижі разом з бізнесменами зі Львова об'єдналися і зараз викупляємо церкву там, де буде музей Анни Ярославівни. Так що на цьому ми не зупиняємося, не дійсно, як кажуть, не пінзелем одним.
Так, дякую дуже. Отче, ваші завершальні слова. Моє завершальне слово те, що дійсно треба рухатися вперед. Не тільки, як сказав пан Тарас, відносно Пінзеля. Ми, наприклад, у Рукомиші упорядили гробивець Потоцьких, бо, власне, з благословіння Потоцького або, скажімо, з метинацького погляду Потоцького, власне, і ця скульптура є в Рукомиші. Ну і безперечно, що програма «На межі правди» правдою, і тільки правдою іти вперед, ну і звершувати добрі поступки. Співпраця громади, держави, церкви, меценатів в одному напрямку. Прошу потиснути на завершення правої руки до співпраці. Дякую вам за участь в програмі. Дякую звичайно, людям, глядачам, хто дивився, хто був активним, брав участь в інтерактивному голосуванні. Дякую партнеру нашої програми. Це будівельна компанія «Креаторбуд». Її гасло відома – компанія, якій довіряють. Наша програма у повторі вийде саме у неділю, у Великодній день для християн-католиків. А тому вітаємо за світлим днем. Здоров'я вам, радості, добра, затишку у ваших оселях і ваших душах. Зустрінемось на межі правди. Ще раз дякую. Дякую вам. Дякую. Все, програма дякую. Завершена. Дякую. Можливо, щось ми не побачили, можливо, щось не все показали, але як ви кажете, життя продовжується.